Мої вітання! Сьогодні з магазинного молока приготуємо ось таке згущене молоко за 15 хвилин. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Цукрова пудра. І це перший важливий момент. Саме цукрова пудра, а не цукор. Інакше за декілька днів ваше згущене молоко почне цукритися в кастрюлю більшою за об'ємом в 2-3 рази. Це вершкове масло 40 грамів 82%. Магазинне молоко 400 мл, відсоток жирності я взяла 3,2. Також в кастрюлю. За бажанням трошечки ваніліну. Я маю таке бажання, тож додаю. Ви дивіться вже самі. Все це треба розмішати, поставити на вогонь, прогріватися. Треба довести цю суміш до кипіння на максимальному нагріві плити. Як тільки суміш почала закипати, відразу робимо нагрів вище середнього, в мене максимальний – це 9. Я роблю нагрів 7 і варимо 10-12 хвилин. Я ставлю собі годинник на 10 хвилин, таймер, і починаю варити. Нагрів вище середнього. Буду дивитись по консистенції. Це через 5 хвилин згущене молоко має ось таку консистенцію. Варимо далі. Ось ця консистенція вже через 11 хвилин, і мене вона влаштовує. Все прибираю з нагріву. І ось він, другий важливий момент. Цю суміш треба швидко охолодити. Технічно це буде правильно. Це вода, вона холодна. Ставлю миску і ще додаю я лід. Якщо у вас немає, можливо, на вулиці зараз у всіх в Україні є сніг. Якщо у вас немає снігу, тоді ви берете дуже холодну воду і міняєте її декілька разів. Три треба буде поміняти. Цю суміш треба швидко охолодити приблизно до температури 20 за Цельсієм. Все, так от я мішаю і охолоджую. Чим більше згущене молоко буде охолоджуватись, тим воно буде ставати густішим. Бачите? Охолоджується і густішає. Дуже воно гарне, однорідне і блискуче. Все, воно вже охололо повністю, я його прибираю. А тепер хочу вам показати, яка вага продукту виходить з кількості інгредієнтів. Зважимо його. Ще хотіла вам сказати, якщо ви хочете, щоб ваше молоко згущене було більш таким молочним, насиченим, більш білим за кольором, додайте 100 грамів сухого молока. Якщо ви його маєте, додайте обов'язково. Я маю, але хотіла зробити так, як 80% із вас не мають вдома на постійній основі сухого молока. Ось така вага, 570 грамів. Супер! Накриваю кришкою і ще ставлю його в холодильник. Тобто, коли в нього буде температура плюс 5, плюс 7, це молоко стане ще більш густішим. І ось яку консистенцію згущене молоко має після холодильника. Воно молочне, смачне, звичайно, солодке. Обов'язково приготуйте 15 хвилин часу на весь процес приготування цього рецепту. Приготуйте будь-яких страв на торти, да будь-куди. І як завжди, смачного!